Добрий день, шановні підписники каналу Футбол Ukraine, вболівальники футболу та небайдужі до цього виду спорту. Сьогодні я вам розповім про квитки з домашніх матчів футбольного клубу Гент в Лізі Чемпіонів в сезоні 2015-2016 року. Стартували бельгійські футболісти одразу з групового турніру. І перший матч провели 16 вересня проти Олімпіка з Ліона. І ось квиток з цього матчу. Матч завершився в нічию 1-1. Забитими м'ячами відзначились Мілічевич господарів і Жапле гостей. Наступний домашній матч Гент провів 4 листопада проти іспанської Валенсії. І ось квиток. Завдяки голу Кумса з пенальті господарі перемогли з рахунком 1-0. І заключний домашній матч в груповому турнірі Гент провів 9 грудня проти «Зеніту». Ось квиток. І господарі святкували перемогу з рахунком 2-1. М'ячі забили Депуатер і Мілічевич господарів і Дзюбов гостей. Здобувши 3 перемоги, 1 нічию і двічі поступившись, Гент вийшов до раунду плей-офф. І що цікаво, в 6 матчах Гент 4 рази зіграв з рахунком 2-1. І вже 17 лютого на своєму полі в рамках 1/8 фіналу Гент зустрівся з німецьким Вольфсбургом. І ось квиток. Господарі поступились з рахунком 2-3. Голами відзначились Кумс і Кулібалі господарів. Гостей забили Дракслер двічі і Крузе. І у повторному поєдинку в Німеччині Гент програв з рахунком 1-0 і припинив свою боротьбу за Євротрофей. Це все, що я хотів вам сьогодні розповісти. Надіюсь, що вам сподобалось. Пишіть коментарі, ставте лайки. Діліться цим відео з своїми друзями. Підписуйтесь на канал Футбол Ukraine. Попереду буде багато цікавого. Дякую за увагу. На все добре.